погане, нечисть, зле, всякі хвороби залишаються за межами цього подвір'я. Тобто це дерево зрізається в горах, і воно ставиться перед оселею як захист, як бар'єр від всього злого, поганого і всякої нечисті. Вчора перед вечором неочікувано налетіла хмара, яка закрила все небо, і почався просто проливний дощ. Миттєво він залив все навколо, всіх навколо. Такого дощу ми не очікували побачити в цій порі тут в Індії, але, як виявилося, дощ цей непростий, тому що він лив цілу ніч. Зараз майже 9:30 дня ранку, і все одно дощ падає, і ми сидимо тут в наметі з Володією, думаємо, що ж нам робити, але треба перечікувати. Але нам вчора теж дуже пощастило, що ми знайшли оцей ангар, не ангар, якась така будівля. Можливо, тут якийсь ринок колись був, чи церква, нічого не зрозуміло. Тут поруч є ще вода і туалет, тобто дуже комфортно. Тут ми швидко вчора ввечері прибігли сховатись від дощу і зрештою тут розбили наш табір. Ну, а зранку, як ви розумієте, індуси не можуть прожити ні секунди, не повтикавши на іноземців, звісно. Тобто вони приходять і отак. І ще всі ходять зранку з парасольками, чистять зуби. Індія, сама країна цікава, красиві пейзажі, гарні парки. От вчора ми проїжджали Казіранга, національний парк. Природа фантастична, практично дика, такі ж самі цікаві села. Ну, але люди... Ти не відригуй, коли ти спілкуєшся з людиною. Вони відригують, розумієте? Говорить зі мною і бе, і оце от жує червона. Пі-пі-пі. Жує червона, таке слина крутиться. What country are you? Я маю це відповідати. What country are you? Це капець. Мало того, що відригують, так ще й спльовують на кожному кроці. Ну, а про те, що вони ходять в туалет і показують всі свої достоинства, то це взагалі. Причому воно стоїть, тримає своє достоинство, робить своє діло і втикає. Hello! Знаєте, індуси мають одну дуже цікаву особливість. Вони не знають таких слів, як «я не можу», «я не вмію», «я не знаю». Ну, от, приміром, коли ви питаєте в індуса дорогу куди-небудь, він навіть не знаючи цієї дороги, тицьне пальцем куди-небудь і скаже вам туди.
Так само і з ремонтом мого велосипеда. Ми кілька разів питали в різних майстернях, в різних містах, чи можете ви нам зробити, зняти касету з зірками на задньому колесі. Вони, звісно, казали, так, ми зробимо без проблем. І це не біда, що в них ключа немає спеціального для зняття цієї касети. Вони візьмуть молоток, почнуть ним гатити, так що ніяких проблем для індуса немає. Так само і з багажником. Я підходжу в майстерню, питаю, ви можете мені зварити оцей алюмінієвий багажник? Не сталевий, алюмінієвий. Звісно, можемо, які проблеми? Беруть, починають варити зваркою. Через півгодини кажуть, ой, вибачте, ми не можемо його зварити, бо він алюмінієвий. Так було кілька разів, знову ж таки, в різних містах. Врешті-решт ніхто його не зробив, змотали дротиками. І отак він, ну, слава Богу, тримається поки що. Стоп! Колесо пробив.